Однією з основних версій вбивства у центрі Києва трьохрічного сина депутата Київради В'ячеслава Соболєва є напад у зв'язку з фінансово-господарською діяльністю депутата. Про це розповіли на брифінгу голова Національної поліції Ігор Клименко та начальник поліції Києва Андрій Крищенко. Правоохоронці також зазначили, що обстріл автомобіля, в якому перебував депутат Соболєв із сім'єю, було зроблено зі зброї калібру 7,62 мм. Ми поспілкувалися зі свідками, зняли відео з камери. За траєкторією польоту кулі ми змогли визначити, з якого будинку вилазила стрільба, і вийти на виконавців цього злочину. Зброя карабін калібру 7,62. Ці люди обґрунтовано підозрюються в злочині за станції 115 умисне вбивство. Наші слідчі знайшли зброю, з якої було здійснено це вбивство. В найближчий час буде проведено слідчий експеримент з виконавцями злочину, сказав Клименко. За траєкторією польоту кулі ми змогли визначити, з якого будинку вилазила стрільба, і вийти на виконавців цього злочину. Зброя карабін калібру 7,62. Ці люди обґрунтовано підозрюються в злочині за станції. Правоохоронці також повідомили, що для двох затриманих 18 і 19 років ініціюватимуть запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За словами поліцейських, затримані не жителі Києва. 115 умисне вбивство. Наші слідчі знайшли зброю, з якої було здійснено це вбивство. В найближчий час буде проведено слідчий експеримент з виконавцями злочину, сказав Клименко. Один із Західної України, інший – з Центральної України. Було вилучено ряд доказів, які дозволяють нам вже готувати матеріали для підозри, сказав Клименко. Після нападу депутату Соболєву було надано поліцейську охорону.